107 протестувальників. Саме стільки людей, загиблих під час Революції Гідності, нараховує Небесна Сотня. Більшість з них були вбиті з 18 по 21 лютого 2014 року. Тому 20 лютого у всій Україні вшановують пам'ять тих, хто поліг у боротьбі за європейське майбутнє нашої держави. Мільйони українців пам'ятають про цей подвиг, і мільйони українців мають продовжувати захищати, розвивати і примножувати нашу державу. Герої Небесної Сотні були людьми різних національностей, професій та віку. Михайло Жизневський був білорусом, Сергій Нігоян – вірменом. Наймолодшому Назару Войтовичу було 17 років, найстаршому Івану Наконечному – 82. Ми дякуємо тим тисячам людей, які зробили вибір в пользу свободи, особистості і єднання. Ми їм дякуємо і впевнено дивимося вперед. Дякуємо молоді за розуміння, стійкість і бажання бути нацією. Дякую нашим дорослим і мужнім людям. Сумчанин Олексій Братушка – один із героїв Небесної Сотні. Олексій був веселий, життєлюбний, сміливий, добрий. З ним було завжди весело. Ми разом зростали, разом навчалися. Він завжди приходив на допомогу. Люба просьба, любе проблема рішалася. Мені дуже тяжко без нього. І хоч час лікує, пройшло вже 8 років, але часто в житті бувають такі моменти, що його дуже не вистачає. Олексій Братушка загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера. Тоді на вулиці Інститутській у Києві протестувальники потрапили під обстріл. Загинуло 48 людей. Сестра переконана, чоловік поїхав би на Майдан, навіть якби знав про наслідки. Він не був постійно на Майдані, бо життя є життя, у кожного свої проблеми. Ну, як тільки які загострення, він обов'язково їхав, і ніхто його не удержав. Ні батька, ні мати, нічого. Він вважав, що це його обов'язок, і він повинен бути там. Бо казав, якщо не я, то хто? В Олексія Братушки залишились батьки, дружина та діти. Ми взаємодіємо не тільки з родиною Олексія Братушки, не тільки Сергієм Федоровичем, з дружиною. Ми також взаємодіємо і з родинами тих героїв нашого сьогодення, героїв, учасників бойових дій, які на сході держави віддали своє життя за Україну. Ми спілкуємося, ми допомагаємо. У нас в місті є програма «Милосердя», і хлопцям допомагаємо, хлопцям, хто повертається. Учасникам бойових дій, тому що наше місто єдине, яке має і програму забезпечення житлом. Лютий 2014-го став переломним в історії України. І лютий 2022-го теж. На тлі загрози війни український народ проявляє стійкість і мудрість, а ще демонструє усьому світу єдність, говорять посадовці. Я щиро вірю, що ці заходи, крім важливого інформаційного приводу, який, сподіваюсь, бачить наш ворог, який знаходиться не так далеко від Сумщини, вони дійсно змінюють свідомість нашу. Вони, по-перше, демонструють, що військові, громада, молодь, всі не на словах, а на справі, дійсно поряд. Революція Гідності стала відповіддю на відмову уряду України від європейської інтеграції і почалася 21 листопада 2014-го як мирна акція студентів та активістів. За час революції, яка стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, в ній взяли участь до 4 мільйонів людей. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.